Закарпаття – це край, в якому все здається дивом. Первозданна природа, фантастичні краєвиди, вражаюча історична спадщина і глибинна духовність людей. Тут у всьому виявляється самобутній закарпатський колорит і зв'язок із першоосновою життя. Перше, що відчуваєш, потрапивши до Закарпаття, це неосяжну могутню силу карпатської землі. Ця сила настільки незбагненна, що її оповили легендами та міфами, в яких зберегли давнє дохристиянське розуміння світу Карпат. У віруваннях пращурів гора Говерла, найвища українська вершина, мала особливе значення. Вона вважалася святою і була символом центру світобудови. Тут, на вершині, і справді відчуваєш, що під ногами увесь світ. Грандіозна панорама, яка відкривається на вершині, вражає безмежністю. Непорушні гори й долини біля підніжжя Говерли здаються тихими й покірними, немов приборканими великою силою світової гори. І ця безмежна сила передається кожному, хто зійшов на стрімку вершину висотою в 2061 метр. На горі у піднебесі Карпат формуються хмари. Опадаючи рясними дощами, вони дають народження сотням гірських струмочків, які, об'єднавшись, перетворюються на головні ріки всього європейського континенту. Карпатська вода дивовижно чиста. Вона така ж досконала, як навколишні гори, ліси і повітря, що її створили. Високогірне озеро Сеневир вважається найчистішим в Україні. Вірять, що вода Сеневиру магічна і здатна відкривати людині голоси природи. Легенда каже, хто нап'ється води з озера, пізнає мову звірів, хто в ньому скупається, зрозуміє птахів. До Сеневиру приїжджають чимало охочих відчути це прозріння. І, мабуть, щось таке є у цьому гіпнотичному відзеркаленні лісів, адже тут і справді забуваєш про час і стаєш частиною одвічної природи. На Закарпатті навіть дихається легше, адже край є частиною могутньої фабрики по виробництву чистого повітря. Вкриті густими лісами Карпати – це потужні легені всієї Європи, і в центрі цієї дихальної системи знаходиться Закарпаття. Тут зосереджені величезні масиви пралісів, стародавніх лісів, які невтомно впродовж тисячоліть збагачують повітря життєво необхідним киснем. Букові праліси Карпатського біосферного заповідника – внесені до світової спадщини людства і так само, як праліси Ужанського природного парку, охороняються ЮНЕСКО. Закарпаття також відоме дубовими лісами, в яких зростає дуб-чемпіон віком близько 1300 років. Це кремезне дерево, яке могло б бути свідком хрещення Київської Русі та заснування Угорського королівства, входить у трійку найстаріших дерев України. Карпати – унікальна екосистема з багатим розмаїттям природи. Життя буяє тут повсюди – на землі та під землею, у воді та в повітрі. Закарпаття є домівкою для більш ніж половини видів рослин і риб та 3/4 видів ссавців і птахів, поширених в Україні. Тут зустрічаються дикі звірі, дивовижно рідкісні представники флори і фауни і навіть неописані наукою види, які все ще чекають на своїх першовідкривачів. Звідки ж на незначній площі Закарпаття, яке складає всього 2% території України, таке біологічне різноманіття? Які причини такого багатства природи? По-перше, це вплив багаторівневого рельєфу, в якому різні за висотою і кутом нахилу гори перемежовуються з низинами. Гори, які складають 80% Закарпаття, надійно захищають долини від холодних вітрів із півночі і утримують теплі маси з Атлантичного океану. Все це створює особливий клімат, в якому кожний представник флори і фауни знайде улюблені умови – від суворо-аскетичних у горах до справді райських у долинах. М'який клімат Закарпаття вподобала навіть сакура – японська вишня. Ця екзотична красуня цілком комфортно почуває себе в Мукачеві та в Ужгороді. Втім, на Закарпатті добре живеться і старожилам. Відома долина нарцисів з'явилася на Хущині ще в льодовиковий період і з того часу, що весни розквітає білим морем нарцисів, якими не перестають захоплюватися ані туристи, ані науковці. Адже подібного за масштабами явища не знайти в Європі. Землі Закарпаття ховають також чимало таємниць природи. Колись вони були затоплені морем, яке відступило тільки коли земна кора почала підійматися і утворювати гори.
Ці процеси продовжуються й сьогодні. Тут гори все ще ростуть до кількох сантиметрів на рік. А в надрах збереглися переконливі докази бурхливого геологічного минулого. Залишки морських тварин і рослин у вигляді покладів вапняку та результат виверження вулканів – різноманітні будівельні матеріали. Здається, що земна кора тут все ще зовсім ніжна, і тому на її поверхню просочуються сотні підземних витоків, сповнених цілющими силами карпатської землі. Закарпаття має понад 300 мінеральних та термальних джерел, які за лікувальними властивостями не поступаються водам Карлових Вар, Кавказу, Польщі та Франції. Вже в добу середньовіччя Закарпаття стало відомою здравницею, а пізніше – потужним експортером мінеральної води по всій Європі. Сьогодні популярність закарпатських джерел тільки зростає, адже їхня цілюща сила доведена століттями і, головне, сотнями тисяч оздоровлених людей. Ще один безцінний подарунок карпатської землі – це сіль, поклади якої на Закарпатті за якістю відносять до найчистіших у світі. Видобуток солі в Солотвіно почався ще в часи Римської імперії. Сьогодні в колишніх шахтах лікують від бронхіальної астми та різних видів алергій. Тут працює алергологічна лікарня, підземне відділення якої найбільше в світі. А неподалік знаходяться аналогічні Мертвому морю озера, в яких потонути просто неможливо. Багаті поклади солі, яка в середньоріччі цінувалась на вагу золота, стали причиною ще одного грандіозного явища на Закарпатті – середньовічних замків. Ці форпости колись охороняли важливий торговий шлях, так званий соляний шлях, який від Солотвіно простягався далеко вглиб Європи. Ці неприступні велети сьогодні загрозливо височують над скелястими схилами, зберігаючи пам'ять про жорстокі навали хана Батия та загадкові історії роду графа Дракули та поган Діви. І хоча замки в Мукачеві, Середньому та Ужгороді стоять осторонь соляного шляху, їх історія не менш легендарна. Адже цим мурам довелось захищати найвпливовіших людей свого часу – ченців ордена тамплієрів, подільського князя Федора Корятовича, угорського визволителя Ференца Ракуці та всесвітньо відому Ілону Зріні. Втім, архітектура Закарпаття – це не тільки шедеври найосвіченіших архітекторів Європи, але й мистецтво народних умільців. Зроблені без жодного цвяха дерев'яні церкви є доказом неперевершеного інженерного розуму і естетичного чуття нашого народу. Такого розмаїття дерев'яних храмів немає в жодній європейській країні. Цікаво, що більшість церков розташовані там, де й сотні років тому, на особливих місцях сили. На думку наших предків, ці місця допомагають людському духу осягнути священну мудрість і зійти до небесних висот. Знання народних митців впродовж тисячоліть пильно оберігаються закарпатцями і передаються від діда-прадіда нащадкам. Ця естафета ніколи не зупиняється, а тому навіть сьогодні тут можна освоїти прадавні ремесла – ковальство, ткацтво, гончарство або навіть лозоплетіння. Власноруч розмалювати писанки, станцювати коломийки або заспівати закарпатських пісень – тут кожен може стати частиною народних фестивалів. І що найголовніше – знайти власне коріння, знання рідного народу. Адже на Закарпатті переплилися долі понад 70 національностей, які впродовж тисячоліть віддавали краю усі свої кращі надбання. І сьогодні Закарпаття щедро віддає всі ці здобутки своїм гостям. Карпатська земля радо зустрічає у будь-яку пору. Влітку, коли природа розкриває всю свою красу, на Закарпатті організовуються піші походи в гори, як для початківців, так і для досвідчених альпіністів. Діють кінні екскурсії та велосипедні тури. Екстремали можуть подорожувати на джипах та квадроциклах, сплавлятися стрімкими річками на байдарках або насолоджуватися краєвидами, літаючи на дельтаплані. А яке ж літо без купання та риболовлі? На Закарпатті є чимало природних озер та рибників і навіть Закарпатське море та Реблерідські водосховища. Взимку Закарпаття перетворюється на суцільне місце радості та позитивних емоцій. Гірські схили стають центром відпочинку для всієї України та близького зарубіжжя. Тут катаються на лижах та сноубордах, санях і снігоходах, тренуються на трасах різного рівня складності. Для новачків тут є спеціальні спуски і працюють кваліфіковані інструктори.
А яка зима без частування славнозвісними закарпатськими винами, якими смакували і Петро І, і європейські монархи. Тут вірять, що виноградна лоза була посаджена самим Бахусом. І сьогодні цей подарунок олімпійського бога гідно вшановується кожним господарем. Тому, окрім відомих винних підвалів у середньому Берегові та Бобовищі, тут діють безліч приватних винарень та дегустаційних залів, в яких зберігаються десятки сортів закарпатського вина. На Закарпаття приїжджають відвідувачі різного віку. Як дорослі, яким необхідно відволіктися від трудових буднів та зміцнити здоров'я, так і діти, для яких відкриті оздоровчі та освітні табори. Край приваблює як бізнесменів, що працюють над розширенням інвестицій, так і невтомних туристів, які полюють за новими враженнями. Тут кожен знайде пропозицію на свій смак і гаманець, навіть якщо він зовсім невеличкий. Адже відпочинок на Закарпатті, у порівнянні з іншими курортами, набагато дешевший і не менш різноманітний. Тут і вишукані аристократичні котеджі, і демократичні туристичні комплекси, і по-народному колоритні готелі. На Закарпатті навіть діє мережа зелених садиб, створених у кращих традиціях закарпатського села. Тут кожний туристичний комплекс вирізняється унікальним стилем та архітектурою, але є ознака, спільна для всіх осель. Це особлива, унікальна закарпатська гостинність. Щоб відчути цю щедрість на собі, потрібно небагато. Обрати улюблений транспорт, авто, потяг, літак, або навіть пішки попрямувати найкоротшим шляхом до центру Європи. До Закарпаття ведуть усі головні транспортні магістралі, які ще в давні часи єднали європейські королівства та імперії. Сьогодні вони об'єднують тих, хто хоче знову радіти життю і стати новою людиною, омолодженою, сповненою енергії, збагаченою досвідом історії та мудрістю природи. Це вдосконалення, дароване дивовижною силою Карпат, не знає меж, а тому кожна наступна подорож до Закарпаття, серця українських Карпат, неодмінно стане новим захоплюючим відкриттям і найяскравішим спогадом життя.